Черговий етап виборчої кампанії, збір підписів ініціативними групами кандидатів виходить на фінішну прямую. Підписні листи повинні бути здадені 21 жнівня, а перевірка їх справжності буде вестися на протягу 10 днів. Про ход виборчої кампанії у регіоні журналістам сьогодні розказав старшиня Гомельської обласної комісії по виборах президента Республіки Білорусь Миколай Стош. Першими до здачі підписних листів у Гомельській області приступили ініціативні групи двох кандидатів. У підтримку Олександра Лукашенка вже здадено коля 220 тисяч підписів. І крихи більше, як 3 тисячі, здала ініціативна група Сергія Гайдукевича. Одночасово протягується формування составу участкових виборчих комісій. Своїх представників вилучають працівні колективи, громадські об'єднання, місцеві політичні партії. Гэты етап завершиться 26 жнівня. Свою працю почали і акредитовані Центральної виборчої комісії назіральники. Характерно, що більш за треть з їх – жихари Гомельської області. 300 наблюдателей, які акредитовані в республіці, 109 представляють, значить, нашу область. Найбільше представництво направили, значить, общественне об'єднання – 79 чоловік. Із общественних об'єднань найбільше число – це профсоюзи – 20, Білая Русь – 19, БРСМ – 13 и другие наблюдатели. В целом же мы ожидаем большую группу наблюдателей, как сказала глава Центральной избирательной комиссии Лидия Михайловна Ермошина, к концу августа прибудут наблюдатели от СНГ, от ОБСЕ и ПАСЕ.